hey, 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 hey. Мене звати Олійник Павло, я з України, з Хмельницького, і вже ось п'ятий рік навчаюсь і проживаю в Польщі, в Кракові. Ще з перших днів в мене склалось дуже позитивне враження про Польщу. Поляки позитивно до мене відносилися, як до українців, порозпитували, як в нас там. Особливо після подій на Майдані всі висловлювали свої співчуття і теж розпитували, чи щось змінюється, дуже виражали свої зацікавлення подіями в Україні. Після подій трагічних на Майдані поляки приймали наших поранених. Наприклад, в Кракові, я знаю, я був двох хлопців, один з Хмельницького, один зі Львова, але загалом їх було десь 7-8 людей. В військовому госпіталі їх лікували, в них проводилася реабілітація. Це все проводилось за рахунок волонтерів, як і українських, так і польських. Поляки розуміють, що відбулося в Україні, тому що вони за час своїх історії теж багато воювали за незалежність, вони були під окупаціями різними і висловлювали протести, піднімали мітинги, теж вмирали за свою незалежність. Тому зараз вони розуміють українців, які хочуть відірватися від впливу Росії, що відбулося на Майдані, зараз де війна. Вони розуміють, підтримують нас теж. Конкретно, наприклад, 2 місяці ми збирали допомогу від поляків, вони звозили гуманітарну допомогу на Донбас. І ми займалися цим, збирали. Тому вони теж цікавляться і розуміють те, що відбувається. Дедалі більше українців виїжджають до Польщі, і це плюс, тому що полякам потрібно сформувати думку про Україну, світогляд, стереотипи. Бо в них ще залишились такі стереотипи, що українці – це козаки або бандерівці. Тепер, коли все більше українців, студентів, молодих людей, людей, які виїжджають на роботу, приїжджають і розповідають про Україну, про себе, то поляки, в них формується нове враження про Україну, і це дуже позитивно. Я вважаю, що в майбутньому стосунки польсько-українські будуть тільки в позитивному напрямку, тому що ми схожі, в нас спільна історія, спільний схожий менталітет, і так, ми розуміємо де одного, це я зрозумів в Польщі, що це Польща і Україна – це дружні країни, і так буде в майбутньому. Hey, hey, hey.